Команда налаштована вигравати в кожній грі, в якій вона приймає участь, і коли вона виходить на майданчик. Важко прогнозувати, чи це максимальний результат, чи це мінімальний. Я не бачу всіх суперників в ділі. Ми не зустрічалися з харківським «Локомотивом», ми не зустрічалися з «Баркомом» Львів-Кажани, які на сьогоднішній день за заявами деяких фахівців претендують на чемпіонство. Також є інший ряд суперників, з якими ми не зустрічались ні в кубкових матчах, ні в предсезонній підготовці. Я не можу оцінити їх ступінь готовності. По своїй команді можу сказати, що ми щоденно продовжуємо тренуватися в штатному режимі в 7 ранку і 20 вечора. І саме ці тренування дозволяють нам бути згуртованим колективом і показувати той рівень майстерності, який ми спроможні на сьогодні показувати. І ще раз хочу сказати, що позиція з прошлого року наша не помінялась. Ми не готові програвати ігри.